Серце пульсує, затамував подих в очікуванні. Він як найкращий друг, якого не бачив 100 років. Не просто друг, дивовижний, геніальний, найкращий. Він жива легенда, і він любить Україну так, як і ти. Приготуйся розчинитися в реальності та почути ейфорію. Почесний громадянин міста Київ Маркус Шульц. Like the deep in the night.